І до Дня Незалежності Київ Ньюзрум запускає проєкт «Моя Україна». Наші журналісти будуть розповідати вам про міста, де вони народилися, виросли, навчалися чи починали свій професійний шлях. А відкриває спецпроєкт наша Юліанна Діткун, тож давайте спробуємо її очима поглянути на Харків. Тернополянка, яка працює у Києві і приїхала до Харкова, аби показати вам, що і в Україні є де відпочити і на що подивитися. І не за всі гроші світу вам полюбиться. Ну що, перша столиця, зустрічай чинну! Харків – найбільше місто Східної України та друге після Києва за чисельністю населення. Воно вабить вмілим поєднанням старовинної архітектури і новобудов. Усі туристи, щоб відчути дух Слобожанщини, їдуть сюди. Харківська площа Свободи – найбільша в Україні, 6-та в Європі і 12-та у світі. Її площа – неповних 12 гектарів. Я, звісно, довіряю, але перевіряю. А чого це я маю не вірити даним з інтернету? 12 гектарів, так 12 гектарів. Головна візитівка площі – будинок Держпрому. Він був першим хмарочосом України. 13 його поверхів з урахуванням шпиля телевежі височить на 108 метрів. За своєю формою площа Свободи нагадує колбу, яка звертає до вулиці Сумської. У 2008 році тут відбувся найбільший концерт в Україні. Зібралося 350 тисяч шанувальників групи «Квін». А це майже у півтора рази більше, ніж жителів Тернополя. Серед родзинок міста – Благовіщенський собор і Свято-Пантелеймонівський храм. Містяни називають їх особливими, адже їх оздоблення нагадує пряникові будинки. А ще особливими для харків'ян є ось такі графіті. Їх створює місцевий вуличний художник під псевдонімом Гамлет. Два роки тому через один із таких стріт-артів спалахнув скандал. Декому з мешканців не сподобався стінопис, і вони зафарбували його. Розпочалося справжнє протистояння. Частина харків'ян підтримали Гамлета та почали робити свої графіті з алкоголем та наркотиками зі словами «Хіба покращало?», а ще був Ісус, а поруч надпис «І мене зафарбуєш?». І його комунальники теж майстерно замалювали. Зараз ця стіна виглядає ось так. Згодом стріт-арт-війна трохи вщухла, а графіті Гамлета містяни почали вважати частиною культури Харкова. Харківський Діснейленд саме так прозвали центральний міський парк імені Горького. Тут десятки атракціонів, високе 55-метрове оглядове колесо, канатна дорога, майданчики для катання на скейтах та роликах. І це лише початок. Початок, якому не видно кінця і краю. На площі понад 2000 метрів квадратних зібралися найкращі та найсучасніші розваги. Знайти собі заняття до душі можуть люди будь-якого віку, від малого до великого. Для зручності територія парку з атракціонами поділена на 5 зон різної тематики – дитяча, середньовічна, екстремальна, французька і ретро-зона. Екстремальну ми з водієм Олександром вирішили перевірити самостійно, чи справедливо харківський парк розваг називають Діснейлендом. Я хочу сюди. Це дуже, воно коротке, воно до хвилини. Менше ймовірніше, у мене серце зупиниться. Ви, напевно, чекаєте на відгуки, чи можна їхати в Харків, поки французький парк розваг під знаком запитання. Ну, як вам розповісти про враження? Спершу стигне кров у жилах. Десь на тому етапі, коли даєте квиток на пропуск. Я передумала. Потім ти сумніваєшся у правильності свого рішення. Я сумніваюся, тут мокро не буде після нас. Згодом, коли вже піднімаєшся під гору, згадуєш, чи помолився зранку. Навіть якщо раніше не згадував Бога жодного разу в житті. Ми не відсипимося, не полетимо. Далі? А далі здається, що це найприємніше, що відбувалося з тобою коли-небудь. Ну, зовсім не страшно. Додому в Київ. Та перед тим, як повертатися, скажу. Харків – неймовірний. І якщо ви досі не були у столиці Слобожанщини, то варто відвідати її вперше, аби потім знову і знову. Юліана Діткун, Володимир Вошкула, телеканал «Київ» з Харкова.